Нащо людям мандрувати? Мабуть, щоби краще знати землю, наш великий дім, дім під дахом голубим. Нині навіть діти чули, ця планета ніби куля, що пливе до лапу троху свою зоряну дорогу. А колись вважали люди землю, як пиріг на блюді, три кити несуть на спинах в океанських хвилях синіх. Три кити – всьому основа, ми про них згадали знову, бо у світі звуків ти також стрінеш трьох китів. Тих китів всі змалку чують, з першим весело крокують, і лунають кроки наші під бадьорі звуки маршу. Другий кіт такий мінливий, вальсу проплива грайливим, жартівливим увиванцем чи якимось іншим танцем. Третій кіт не менш важливий, бо всі знають, неможливо справи добрі та корисні на землі творить без пісні. Всі кити ті симпатичні, в морі мешкають музичні. І, звичайно ж, дуже часто їм доводиться зустрічатися. А коли вони зберуться і разом усі озвуться, ти тоді відчути зможеш, що кити бувають схожі.